ФСБ России готовит в Украине теракты и громкие убийства, традиционно ко Дню независимости 24 августа. Об этом на брифинге заявил глава СБУ Василий Грицак. По его словам, только за последний месяц спецслужба предотвратила 3 террористических атаки. Ми маємо оперативну інформацію щодо подальшої ескалації розвідувально-терористичної діяльності російських спецслужб на території нашої держави. ФСБ Російської Федерації продовжує направляти на українську землю диверсійні групи для здійснення терористичних актів на нашій території.